Всім привіт! Я Віталіна, і я вирішила перевірити, які бувають наш лол в нашому місті. Я купила лол-пец, але це підробка. Потім я не утрималась і купила ще отакий лол, другу серію. Це теж підробка, але на вигляд як оригінальний шарик. А потім, коли я зайшла в третій магазин, я побачила щось неймовірне. Отакий кінетичний пісок з лялькою лол. І давайте ми почнемо відкривати оцей кінетичний пісок. Тут у нас написано LOL Surprise. І давайте відкриємо. Цей пакет. І давайте відкриємо. Вау! Це щось прикольне. Там лялька. Давайте я її достану. Вау, дивіться, як гарно. Вона так пахне. Ну дивіться, яка вона прикольна. Я навіть знаю, хто вона така. І тут у нас кінетичний пісок. Ой, там ще щось є. Тут сістер ще є, дивіться. Класно. Це Неон Кікі, її менша сестричка. Клас, тут дві ляльки попалися. Давайте ми достанемо кусочок кінетичного піска. Ой, такий прикольний. Сипиться і мігенький. Класний. Давайте я його вискрию назад. І будемо продовжувати відкривати інші сюрпризи. Я ж ніколи такий сюрприз не відкривала. Там, де попадається лялька. Вона така легесенька. Дуже гарно. Ну що ж, давайте відкривати лол-пет. Давайте розглянемо коробочку. Така у нас гарна коробочка. І так все по боках намальовано. Давайте ми відкриємо з цього боку. О, який він гарний. Тут теж три слоя, все як оригінальний шарик. Дивіться, у нас тут іде нашийник, як в оригіналі. І так само йде штрих-код з такою кісточкою. Давайте розпаковувати. Перший слой відкривається по замку, але погано. Давайте ми розпакуємо. Там уже витку підказку. Давайте подивимося туди, на низ покажу. І давайте подивимося на підказку. Вау, дивіться, яка у нас підказка. Ну це не наклейка, як тут на скроні має бути, а просто папірчик. Давайте прочитаємо, що там пише. Ого, там щось непонятно, що пише. Друзі, може ви знаєте, як там правильно пише? Напишіть в коментарях. А ми будемо розпаковувати наступні слої. У нас тут головки різних тваринок. Ну і давайте розпакуємо. Він порвався. Так, тут у нас стікер, дивіться, які прикольні. Клас. Як ви думаєте, що воно може робити? Дивіться, які це манюсінькі стікери, а які у справжніх головки гарні. Ви перевіряли? Ну що ж, давайте розпакуємо наш останній слой. У нас рожевий шарик. І дивіться, яка у нас тут красота. У нас тут песик. І кичка. Ну і давайте розпакуємо. Тут у нас кісточка. Підліжемо трошки ножничками. Щоб важкою. Важко відкривається, крім цього. О! Останній трошки легше відкривався, ну. У нас, дивіться, великий шарик. Він дуже легко відкривається. Там не треба навіть старатися його швидко закривати. Вау! Вау, яка там красота! Давайте я що покажу лише на цей вкладиш. Так, зараз такий великий вкладиш.
Я уже, по-моему, знаю, кто нам попался. Нам попалась, напомню, та рокерша. Так что, у меня есть лялька-рокер. Может, ей зайдется тваринка? Давайте достанем капчики. Дивіться. Вони як оригінальні, вони чорні і блюзорні, або світло-голубі. Так, давайте наступний сюрприз. Тут у нас йде Пепка, мамочка, яка вона прикольна. Вона попалася киська на сутрінці. Ну давайте ми розпакуємо, що ж ми чекаємо. Розпакуємо, що відкрили. Так, нам попалися чорні і з голубими. Давайте ми їх покладемо. Парі. Так, давайте ми відкриємо ще цей пакет. З нашими аксесуарчиками бутилочка Пепочка. Дивіться. Нам попалася така яскраво-зелена Пепка. І отакий прикольний соловок. Ну там, зараз подивимося, що там ще є. Так, тут у нас є бутилочка. Ну, піска кінетичного теж нема. Ну що, я можу використати оцей пісок, як за туалет. Ось тут така бутилочка м'ягенька і дуже прикольна. І давайте подивимося на нашу тваринку. Во, дивіться, яка вона прикольна. Давайте ми її розпакуємо пошвидше. Яка вона прикольна, друзі. Дивіться. Я би сказала, що це не котик, а песик. Я не скажу, що це кіт. Ну нічого. Давайте ми одінемо нашу собаку. Чобітки завеликі, вони не одіваються, дивіться. Ну зато, напевно, на ляльку підійдуть. Бачите, вони падають. І давайте ми її одінемо останню пару. Чобітки. Отак вона нас виглядає. Малютка. Ну що, давайте ми їх ще дамо Пепку. Пепка їй теж ніяк не підходить. Ну, тоді прийдеться на ляльку одягатися. Практично все на ляльку. Ну давайте ми лишні покладемо. Все лишнє. Все лишнє. А, все у нас буде, дивіться. Отакий ручка. Отака ручка. Давайте ми одінемо її на шалік. А не дуже і важко. І давайте нашу тваринку покладемо у шарик. І всі її бутилочки. Ну я, в принципі, довольна таким сюрпризом. Я дуже довольна, скажу. Прикольний шарик. І ми покладемо, відкриємо. Це вже хоча б покращимо мого великого шарика з першої серії. Бо він дуже поганий. Закривався. І вкотиш теж. Там покажу. Ну і давайте ми розпакуємо наш лол другу серію. Це теж підробка. Тут у нас така лялька. А, і дивіться, друзі, що я хотіла вам показати. Дивіться, що в неї з ножками. В неї ножка дуже груба, а друга дуже тоненька. От прикол. Ну що ж, давайте розпакуємо наш лол, як я його хотіла. Давайте розпакуємо перший слой. Дуже неудачненько, але... Зараз подивимося, який нам шарик, я думаю, вже не золотий, ой, не золотий, не рожевий. Зараз подивимося. Так, підсказка. Вау. Нам попався джойстик і смайлик. Це, вона написала, дивіться, треба перевертати, а тут написала тако рівно. Ну, друзі, давайте. Давайте дивіться, така вона. Прикольно, мені вже подобається. Наступний слой такий, тут головки з першої серії ляльок. А тут взагалі, дивіться, щасленька. Тут голову з першої серії, а це друга серія. Ну давайте ми знайдемо замок. Нема замка. Тут лише, дивіться, просто капушки поставили замість замка. Ну попробуй. Ну що? У мене так шарики, підробки всі знімали. Дивіться, я ж казала, дивіться, які ви.
блескучий дивиться. Все пишу по-англійськи. Не може міняти колір, плюватися, пісятися і плакати. Ну і давайте. О, там уже відніс. Тут опять хижевий шарик. Ну скільки можна? Дивіться, ну опять. У мене вже скільки цих хижевих шариків, я придати не годна. Я так, давайте ми його достанемо. Тут у нас... Що там? Є. Там щось дуже резинове, щось таке непонятне. Що я вам передати не годна. Я не знаю. Тут дуже м'ягенька бутилка, навіть не знаю, що сказати. Дуже м'ягесенька. Вона мого любимого кольору. Світло-рожева кришка. І м'ягенька, мій любимий колір, яскраво-голубий. Тут ще була пипка. Мене, я так хотіла, би пипка мені попадалася, дивіться. Яка вона прикольненька. Ну, напевно, до цієї ляльки ми теж додамо пипки. Ну, давайте ми поставимо мусор у бок. І кладемо туди нашу бутилочку. Давайте розпакуємо. Я вам його не сказала, тут намальовані чобітки і лялька. З першої серії. Що ми тут робимо? Тобто тут друга серія, а не перша. Відкриваємо. Тут у нас мало буде бути чобітки. Тобто нічого не гадана масло. А, наче масло. Я подумала, це звичайний пакетик поставила. Вау. Дивіться, які нам чобітки попались. Давайте подивимося. Кладеш на весь бік. Ну давайте ми такі чобітки. І вони такі манюсенькі, навіть не знаю, чи на ляльку підійдуть. Ну, друзі, давайте я покажу, що не попалося. Нам попалася підсказка. І вона вже як наклейка. Потім стікер. Там, де що вона може робити. Потім нам попалась бутилочка разом із пепкою. І чобітки, і маленькі капчики, туфельки. І давайте відкриємо останнє. Ну і що, шарик, дивіться, на досить гарно упакований. Хоча б вже час, як того разу. Тут у нас одяг. Такий пакетик. Як мені сподобається цей шарик. Вау! Дивіться, яке на плаття попалось. Прикольно, прикольно. Я думаю, це не перша серія. Ну так. Пуняє. Я посмахую. Ви б бачили, в мене там просто кошмар. Ну давайте знайдемо наш шарик. Яскраво, рожевий. І давайте відкриємо наш шарик. Ого! О! Ну вона заледла вже. Тут у нас є інструкція з першої серії. У нас є ручка. Така малюсенька, друзі. Дивіться, вона маленька. Крихітка. Дивіться, як все гарно промальовано. Мені дуже подобається. І так, давайте подивимося на її аксесуар. Тут був аксесуарчик. О, кольор, дивіться, які прикольні. Класно. Давайте подивимося, що вкладеш. Вкладеш, як козачний. Такі ось. Вкладеш. А, дивіться, я вам покажу, навіть хто нам попався. Нам була попалася така дівчинка. Оце вона. Ого, дивіться, тут понаписала. Дивіться, зверху і знизу. Нічого не знаю. Сістерс нам попалася отака. Вона стоїть, друзі, вона має стоїти, дивіться. Нам попалася стояча лялька. Прикольно, прикольно. Вкладиш я теж сюди вношу. Давайте ми достанемо саму ляльку. У неї, я знаю, яка в неї прическа. Вже навіть бачу. Я думаю, вона рухає ручками. Ура, вона рухає ручками, друзі!
Слава Богу! Дивіться, красотка! Дивіться, яка в неї ручки і ножки рухаються. Нарешті моя мрія збулася. Це лялька, яку я якраз хотіла. Вона прикольна. Давайте ми подивимося в неї в клас. Дивіться, яка вона гарно промальована. Ротик гарно промальований, ручки і ножки рухаються. Бомба, мені дуже подобається. Так, давайте ми попробуємо її на перекладачі. Її тут нема. Ми хочете її знайти. Лялька нам попалася з першої серії, друзі. Це перша серія. Дивіться, я вам покажу її сестричку. Її сестричка. Її сестричка отака. З першої серії. Хто догадався? Лайк. Прикол. Ну, зато мені попались з ручки і ножки рухаються. Давайте ми її одінемо. Класно, мені вона дуже сподобалась, навіть перший знаковим прическом, може це буде її тваринка. Так, зараз одінемо якось її плаття. От реально, копія оригіналу, мені вона дуже подобається. Вона така прикольненька. Може це оригінал, друзі? Скажу, я скажу, що це оригінал. Дивіться, насправді в оригіналі має теж так бути защипатися. І так і защупив. Мені вона дуже подобається. Така гарна, така милашка. І ручки, ножки рухаються. Йдемо її пипку. І одінемо окуляри. У неї ж два аксесуари. Може, давайте таку. Пипку знімемо поки що. Одінемо окулярки. Так, і зараз я вам покажу. Я така довольна, вона мені дуже сподобалась. Дивіться, яка вона красотка. Просто я не знаю, що вам сказати. Це дуже гарно. Ну, друзі, у нас відео зараз закінчилось. Всім па-па!